Ольгою Лісовською на Хіт.ФМ. Партнер проекту «Фавбет». «Фавбет». Будь всередині гри. Хіт.ФМ. Хіт.ФМ. Now, packed all my clothes and I moved out. I don't even wanna go to your house. Every time I sit on that couch, I feel like you lecture. Де гарна частина, де краще шати і знала.